в інформаційному просторі, і ПСО зараз прийнято називати будь-яку неправдиву інформацію. Але чи правильно це? Давайте розбиратися. Дезінформація, місінформація і ПСО – це різні терміни. Так, вони всі стосуються брехні, навмисної чи випадкової, але це не означає, що можна обрати одне слово, яке нам найбільше подобається, і використовувати його в усіх випадках. Напевно, найбільше проблем виникає з використанням терміну ІПСО, тобто інформаційно-психологічна операція. Від початку повномасштабного вторгнення термін чуємо часто, і це закономірно, бо він стосується війни. ІПСО – це у першу чергу військова операція. Вона має кілька скоординованих компонентів, обмежена в часі, має чіткі цілі та аудиторію. В інформаційному полі ворог розгортає певний сценарій, щоб вплинути на людей, на яких направлене ІПСО. Наприклад, зараз у TikTok циркулює чимало відео, спрямованих саме на військових, які підбурюють їх, зокрема, піти на Київ і повергнути так звану злочинну владу. Або, скажімо, влаштувати повстання проти президента. Мета таких ІПСО – спрямувати мотивацію військових проти так званого внутрішнього ворога і відвернути їх увагу і зусилля від боротьби зі справжнім ворогом – Росією. А от дезінформація – це ширше явище. Дезінформація – це неправдиві чи маніпулятивні повідомлення, які поширюють з метою завдати шкоди. Дезінформація, зокрема, може бути частиною ІПСО. Наприклад, фейки, які Росія зазвичай поширює після масованих ракетних атак, нібито цивільні об'єкти були вражені лише українською ППО, або начебто російські ракети досягли всіх так званих військових цілей і нічого нібито не було збито, це саме дезінформація. Ворог користується цими наративами систематично, поступово зневірюючи українців у їх стійкості та можливості встояти проти ворога. Існує і термін «місінформація». Це вже неправдива інформація, але її поширюють без мети завдати прямої шкоди. Це саме несвідомі помилки, які можуть бути поширені навіть професійними журналістами через, скажімо, поспіх або прагнення першості у подачі новин. Не варто плутати місінформацію, тобто ненавмисні помилки, із клікбейтом. Цей термін утворився із двох англійських слів – клік, тобто клацання, і бейт, тобто наживка. Клікбейт можна визначити за такими ознаками. Текст заголовку повідомлення може містити слова «шок», «сенсація», «терміново». Викликає здивування або обурення, і найчастіше сам заголовок взагалі не відповідає тексту повідомлення. Отже, клікбейт може бути як інструментом дезінформації та ІПСО, так і інструментом просто привернення уваги, яким можуть послуговуватися будь-які ресурси. Часто цим зловживають сайти-сміттярки, тобто онлайн-медіа з низькою якістю фактів, а то й відсутністю фактів як таких, які лише збирають ваші перегляди. Зазвичай на таких сайтах багато банерної реклами, на переглядах якої власники сайтів, власне, і заробляють. Що ж таке тоді фейк? Це слово, яке, напевно, конкурує за вживаністю із ІПСО останні 2 роки. Дослівно, з англійської фейк – це підробка або вигадка. Ми у VoxCheck також послуговуємося саме терміном фейк для вигаданої інформації, яку не можна спростувати дзеркальним фактом, але є інші дані, які підтверджують, що це хибна інформація. Наприклад, фото, оброблені до невпізнаваності у фотошопі або згенеровані штучним інтелектом, так само, як і відео, створені у програмах з використанням штучного інтелекту, тобто із синтетичною озвучкою, це справжнісінькі фейки, які, до речі, можуть заполонити наш інформпростір вже у 2024 році. Про такий ризик йдеться навіть у прогнозі Всесвітнього економічного форуму у Давосі. Ну, не складно, правда ж? А ще є маніпуляції, тобто різноманітні перекручування фактів. Є джинса, тобто замовні, часто проплачені матеріали у ЗМІ, які покликані захистити або нахвалювати чиюсь репутацію. І, звісно, конспірології, теорії змови про рептилоїдів, масонів та Житомир, якого нібито не існує. Інколи більш доречні старі добрі слова «неправда», «обман», «брехня» або «критика», яку ми не готові сприймати. Не все те, що нам не подобається, і ПСО. Шукаючи російський слід там, де його ніколи не було, ви ризикуєте дискредитувати українських фактчекерів та всіх, хто працює у галузі протидії дезінформації. Вживайте терміни правильно.